Недавно в інтернеті з'явився ролик під назвою «Чоловіку кепсько». Його можна поглядіти ось тут. А ми вирішили провести аналогічний експеримент у Мінську. У меня сердце болит, у меня аритмия. Это схопило недавно, зараз, конечно, болит. Нужно успокоиться, подышать ровно просто. В моем случае, когда колет, иногда задержка дыхания помогает. Надо было запускаться. Да нет. Дякую великий. У меня просто аритмія часом, і серце ось зараз схопило, болить. Ти входиш, як виключаєш так? Да ні, не треба, дякую. Дякую велике, зараз пройде, дуже не перший раз. Дякую вам. Да у меня серце прихопило трохи, у меня аритмия, и часом бывает, что починає серце болеть. Можете пойти присесть, может? Да я не веду, тут немає де нам от присесть. Да вон пошли туда, присядь. Пошли. Дякую велике. У меня аритмия, просто часом серце схоплює, так і от зараз затиснуло, так, нормально. Может, позвоним в полицию? Не, все нормально, оно само проходить після, я так нічого не п'ю. Звертався куди? Звертався куди? Так, ходили, мне так сказали, что пить валидол, там все такое, а так якби не казали нічого. Казали, що є невелика аритмія, ось зараз сьогодні щось схопило так носно. Зараз немає ніякої аритмії. Дякую вам, ви поудільнішили в соціальному експерименті. Ми, Хто подойде? ось там ось у кустах, у нас камера стоїть. Дякую вам велике. Час підвести виники. Хочу сказати, що у мене не трималося простояти навіть 5 хвилин. Люди одразу підходили і пропонували свою допомогу. Тому я хочу сказати, не будьте обіякими, коли бачите, що чоловіку кепсько.